Замість повного локдауну – карантин помаранчевої зони. А це означає, що від сьогодні, від 25 січня, нарешті робота торгівельно-розважальних центрів та ресторанів офіційно дозволена. Як пережили підприємці 3 тижні вимушених канікул, зараз і дізнаємось. Продавці в один голос кажуть, скучили за роботою і за клієнтами. Конечно же, мы даже когда вот делали уборку, все равно же ходят, люди смотрят, все ждали, все хотят хотя бы просто погулять. А от щодо оплачуваної відпустки, то тут пощастило не усім. Дізнаються, працівники, декому власники бізнесу пішли на зустріч. К нам відпускні оплатили, да, тут ніяких проблем у нас не було. А от дехто мав виживати самотужки без фінансової підтримки. За власний рахунок. За власний. Так. Ви ж просто найманий працівник. Так, працівник. Так. Ви ж не власник. Так, найманий працівник. Вам не забезпечили, так? Ні. Разом із тим, отримати державну допомогу обіцяних 8 тисяч гривень на період вимушеного простою вдалося теж не усім. На самому сайті там виходили, я заходила, але там писало, що якісь кведи не підходить, щось таке. Щодо ймовірних збитків від простою, у магазинах кажуть, рахувати ще не бралися, однак втрати будуть немалі. Ну, звичайно, вплинуло. Як? Як вплинуло? Тому що товар переважно завезений був зимовий. А зима вже, як ви бачите, січень місяць, переважно всі йдуть закупи в нас, це грудень, початок січня, вже кінець січня, товару дуже багато, ну і, звичайно, оренда дуже велика. Щодо зменшення орендної плати, то адміністрація цього ТРЦ відмовилася коментувати. Однак бізнес каже, що їм наче пішли на зустріч. Так, пішли на зустріч в якомусь плані по оренді. Домовились якось. Водночас продавці кажуть, попри те, що магазини вже відкриті, ажіотажу поки що немає. Немає, немає нічого. Людей мало взагалі, ходять тільки ті, хто тут, а самі люди працюють. Або ті, які ходять в сільпо там за продуктами. Все. Щодо зростання цін, то тут теж думки поділилися на двоє. Одні кажуть, що підвищення цін не планують, а навпаки, нині буде сезон знижок. Навпаки, знижки, навпаки, все стараємося для клієнта і взагалі ніякого підвищення не буде. Хоча б вийти на, хоча б не піти в збиток собі. А от інші, як то представники ресторанного бізнесу, попереджають, аби не піти собі у збиток, мусять поступово збільшити ціни. Буде, звичайно, долар виріс на протязі року і як тут працювати. Щоправда, яким буде зростання, не кажуть. Тим часом покупців, які вибралися на шопінг на початок дня, небагато. Про це зізнаються і самі продавці. Разом із тим, ті, які прийшли на закупи, кажуть, ледь дочекалися завершення жорстких обмежень. Ну, набридло вдома сидіти і вирішили пройтися. На вулиці прохолодно, то торгові центри якраз те, що потрібно. Дитині купили лижні штани, тому що на локдауні поняли, випав сніг, нема штанів, не було де купити. Навіть дешевше. Так, навіть дешевше. Навіть дешевше. Тобто продавці йдуть на поступки і знижки роблять. Так. Я розумію. Хотілося вже по магазинам пройтися? Просто пройтися, навіть не тільки по магазинам, а просто пройтися, бо дуже тяжко в хаті, звісно. Тим часом у МОЗ констатують, карантин зимових канікул спрацював. Мовляв, вже 3-й тиждень поспіль в Україні фіксується позитивна статистика, коли одужавших більше, ніж захворівших. До прикладу, сьогодні за добу зафіксовано 2,5 тисячі виявлених хворих на COVID-19. Це найменше за останніх 5 місяців. Юлія Астафурова, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.